заступника міського голови та діяльності виконавчих органів Наталію Ярославівну Кунчук, яка відповідає за епіднагляд. Звісна річ, рано вранці, пів восьмої я вже був в даному навчальному закладі. У нас була попередня цифра 25 дітей захворіли, троє з них було в лікарні знаходяться. Це станом на 23 травня. 57 дітей у нас було під підозрою. Ну, вчителі не є фахівцями, але підозра була. Проводили моніторинг, з батьками працювали, яка загальну чисельність дітей захворіла. Ну і так попередньо, не будучи фахівцем, я зробив зрізку, тобто взяв меню попереднє за четвер. Найбільше те, що мене турбувало, що в даному навчальному закладі, це навчально-виховний комплекс «Любисько», функціонує 4 групи дошкільних, так? Харчоблок один. І, звісно, річ, я подивився меню дошкільного підрозділу, і потім подивився меню для учнів початкової, середніх класів і старших класів. І яку я для себе зробив висновок про те, що я у п'ятницю сказав, засобах масової інформації, про те, що, на мій погляд, для учнів були надані овочі, свіжі овочі, капуста, гірки, помідори. І це, на наш погляд, можливо, і спричинило це захворювання. І після цього було прийнято вжито ряд заходів. Прибули працівники МІСЕС, почали проводити дослідження даного напрямку. Станом на сьогоднішній день харчоблок зачинений. Чому тільки у вівторок вже будуть всі посіви в наявності, ми будемо знати причину захворювання дітей. Також хочу сказати про те, що спрацювали з батьками в вихідні дні, проводили моніторинг батьків. Ідучи на сьогоднішній брифінг, я також мав розмову з керівником даного навчального закладу. З цієї кількості дітей, які були хворі, тільки 5 не з'явилися до школи. Батьки ще не пустили, і крім тих, що перебувають в лікарні, то там також чекають пак посивів, який буде кінцевий результат. Це все, що, звісно, було зроблено управлінням освіти.